От невпевнено так говорить президент Російської Федерації, ми хочемо, ми готові. Тобто він не вірить у те, що в принципі на наступних виборах в Україні може прийти до влади проросійська більшість. Ну, він, чи президент навіть. Ну, він взагалі вважає, що навіть не проросійський, а більш поступливий навіть йому підійде для того, щоб почати розхитувати єдність щодо російського питання всередині України. І він абсолютно чітко своєю заявою дав зрозуміти, що нинішня влада, нинішній президент Порошенко його не влаштовує, оскільки Порошенко зайняв тверду позицію стосовно Путіна. І саме його зовнішньополітична діяльність завдає дуже великих втрат для Російської Федерації. Він це розуміє, і тому він кине абсолютно всі можливі свої ресурси для того, щоб допомогти будь-якому іншому кандидату, крім Порошенка, виграти вибори. І це вже очевидно, це вже читається навіть не між рядків, а напряму. І в даному разі у Путіна є один ворог, який чітко окреслений в даному разі його ж заявою. Він це говорить абсолютно відверто, і він буде робити все, намагатися фінансувати будь-кого з кандидатів, хто би мав скласти реальну конкуренцію, або міг би теоретично вийти в другий тур разом з Порошенком для того, щоб перемогти. Але ми маємо зрозуміти в даному разі, що президента ми обираємо не для економіки, да, і не для каналізації, а для того, щоб відкриваємо Конституцію, читаємо, за що відповідає президент. За безпеку, за Збройні сили і за дипломатичні, за зовнішньоекономічні, зовнішньополітичні, перепрошую, відносини. Саме за зовнішньополітичні відносини. А всі ці речі, які відбулися, були за останні 4 роки в діях президента. Це і укріплення армії, і створення міжнародної коаліції на підтримку України, і завдання геополітичних поразок не тільки в класичній дипломатії, але, ну, наприклад, нам в Парії президент дуже допомагав, але і в, скажімо так, безпеково-духовній, як я її називаю, тому що церковне питання Томосу, зокрема, це не суто питання церкви, це питання безпеки, оскільки через російську церкву буде і вже це було, і далі буде проходити активна пропаганда ідей руського міра, неоімперських ідей Росії, і антиукраїнська література розповсюджується в тому числі через церковні установи Московського патріархату. І всі це знають. Мало того, і там явно приходять під погонами, під рясами деяких батюшок, явно є погони офіцерів російських спецслужб. Пане Володимир, але, наприклад, коли